народ, хочу зайти одразу з позитивних новин. Починаючи з цього тижня, в нашій країні стане жити не тільки спокійніше, але й трохи веселіше. Ви запитаєте, а що такого сталося? Справа в тому, що у цю п'ятницю набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. І відтепер більшість проблем стануть не такими важливими. А якщо серйозно, то не дивлячись на радість від повернення YouTube в деякі регіони Росії, життя наших хлопців, які зараз боронять нашу неньку, легше не стало. Тож я вас закликаю допомагати їм і надалі усіми можливими і неможливими способами. В тому числі долучатися до нашого розіграшу смартфону Galaxy S22 Ultra, який допомагає нам генерувати набагато більше донатів, ніж зазвичай. А збираємо ми гроші зараз на буз для ППО. Але докладніше про це я розповім в кінці відео, тож не перемикайтесь. Ну а в технологічному світі якраз розпочинається гарячий сезон, і кількість витоків і анонсів зростає щотижня. Тож давайте, дорогенькі, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте натиснути вподобайку, а я починаю! А розпочати я хочу з невеличкої, але дуже корисної саме реклами. Віднедавна в нашому телеграм-каналі ми почали записувати сторіс, в яких я публікую ексклюзивні промокоди для нашої аудиторії. До прикладу, нещодавно я викладав промокод на купівлю смартфону OnePlus 10 Pro, який допомагає заощадити всім охочим цілих 1500 гривень. Щоб розуміло, крутезний флагман з металу і склу, з фламандським процесором, з крутезними камерами, з бездротовою зарядкою, з просто неймовірним дисплеєм можна було купити щось там за 3,5 тисячі. Я вважаю, що це справжня шара. Тож я закликаю кожного з вас підписуватись на наш телеграм-канал і слідкувати за сторіс, які я там записую. Обіцяю, що далі буде ще більше гарячих знижок. Отут я залишу перший корисний QR-код, а отут другий, який веде на наш сайт androprice.com.ua. Вдалої вам купівлі! Розпочати я хочу з цікавої новини зі світу сонячної енергетики. Нещодавно групи вчених з Оксфордського та Гонконгського університетів зробили серйозний прорив у розвитку сонячних батарей. Там було багато різноманітних важких слів і термінів, які, швидше за все, вас нагрузили, тож я все це перекладу на людську мову, чим ці панелі відрізняються від стандартних. Фактично, це плівка з матеріалу, названого перовскіт, яку можна нанести на будь-яку поверхню різної форми. Така панель у 150 разів тонша за традиційну кремнієву, та ще й має майже вдвічі більшу ефективність перетворення енергії – до 33% проти 15-20 у сучасних панелях. Ті, хто в темі, можуть сказати, що ця технологія не нова і будуть праві. Але до цього часу у неї був ряд недоліків, такі як значно менша ефективність і вразливість до перепадів температур та вологи. Тепер вчені змогли побороти обидві проблеми, і нові тонкоплінкові панелі зможуть стати комерційними. Тож той капелюх від EcoFlow, про який вам розповідав в минулому випуску, дуже скоро стане звичною річчю, а не чимось дивним. З цією технологією можна перетворити у сонячну панель буквально будь-що, і воно залишиться таким же легким та зручним для використання. І кажуть, вартість такої плівки не буде високою, тож треба чекати, що в найближчому майбутньому з'явиться дуже багато речей, які будуть давати сонячну енергію. Але поки ми все ще продовжуємо заряджати наші гаджети від розетки, а не від капелюхів, компанія Realme показала свою нову проривну технологію заряджання. Як виявилось, у минулому випуску я трохи помилився з прогнозами. По-перше, потужність складає 320 Вт, а не 300. А по-друге, швидкість заряджання виросла більше, ніж в 2 рази і становить трохи більше 4 хвилин до 100%. Як сказала моя колишня, ця зарядка така швидка, як ти. Процес продемонстрували наживо на якомусь неназваному смартфоні. Тож це не цифри з якоїсь лабораторії при ідеальних умовах, а реальність.
Щоправда, є один маленький нюанс. Ємність акумулятора цього семпла складає щось там 4420 мАч, тому він не заряджається настільки швидко. А всі ми знаємо, що BBK зараз впроваджує нові акумулятори ємністю 6000 мАч і вище. Тож вони будуть заряджатися якраз там десь за 6-7 хвилин, як я і казав. Звісно, окрім швидкості, доповідач неодноразово вказував на різноманітні інноваційні заходи безпеки, щоб акумулятор при цьому не деградував швидко. Та і сама зарядка таким високим током була безпечна. Ну а ще на тому ж заході показали перший в світі гнучкий 4-секційний акумулятор для складених пристроїв, який також підтримує надшвидку зарядку. Я розумію, що для більшості людей набагато важливіша ємність акумулятора, ніж швидкість зарядки, але погодьтесь, що багато людей пробачать те, що смартфон не буде доживати до пізнього вечора, коли його батарея заряджається всього-навсього за 5 хвилин. Це в нас в країні зараз інколи бувають проблеми з доступом до електроенергії, а так в інших країнах знайти розетку там на 5 хвилин, ну ви ж розумієте, що це взагалі не складно. Коротше, технологія все одно дуже крута та точно має право на життя. І першими смартфонами, які її отримують, швидше за все стануть майбутні Realme GT Neo 7. На мою думку, знову будуть дві версії, як у лінійки Neo 5. Одна з надшвидкою зарядкою на 320 Вт та невеликим за своїми мірками акумулятором, а друга версія з банкою 1000 на 6 та 100 Вт зарядкою. Тож кожен зможе обрати те, що йому ближче до душі. Також є гарна новина для всіх фанатів компанії OnePlus. Цього року майже всі виробники показують свої новинки раніше, ніж зазвичай. І відомий інсайдер Digital Chat Station каже, що OnePlus 13 також завітає на полиці магазинів значно раніше, ніж зазвичай. Замість анонсу у грудні перед Новим роком, смартфон повинен вийти десь наприкінці жовтня, початку листопада. І судячи з того, що базуватись він буде на новітньому Snapdragon 8 Gen 4, Qualcomm також не планує затягувати з анонсом свого флагманського чипа. Схоже, що китайські компанії хочуть показати свої пристрої до найкрупнішого розпродажу в Китаї, а саме 11.11. І це означає, що ми з вами також зможемо урвати такі круті новинки, як Xiaomi 15 і OnePlus 13 з непоганими знижками. А смартфони реально будуть просто відпад. Про Xiaomi 15 Pro ми розповідали у минулих випусках. А все, що відомо про майбутнє OnePlus 13, зараз у вас на екранах. Величезний акумулятор, посилений вологозахист за стандартом IP69, круті камери та процесор і, на жаль, шайба посередині. Ми всі сподівалися, що дизайн зміниться на щось там типу OnePlus Ace 3V, але інсайдери підтвердили, що це буде щось на кшталт Oppo Find X7 Ultra. Є, звісно, і компанії, які в плані акумуляторів і швидкості зарядки продовжують лишатись на рівні 2020 року. Цього тижня Google провела свою велику презентацію, на якій показала одразу 4 нових смартфони, годинник та навушники. В плані акумуляторів там ніяких інновацій немає, і все лишилось плюс-мінус на тому самому рівні, але в інших аспектах компанія дійсно змогла здивувати. Тепер стає зрозуміло, чому корпорація добра та так поспішала показати свої пристрої раніше, ніж Apple покаже свої 16 айфони. Програмні фішки від Google не поступаються, а іноді і перевершують це те, що яблука мають показати в своїх новинках. Корпорація добра дуже хотіла продемонструвати людям, що не варто переходити на айфон заради штучного інтелекту. В Android з цим теж все у повному порядку. Вона навіть випустила черговий жартівливий ролик з серії про знущання з айфонів, де поглузувала з того, що поки айфон тусить і відпочиває, піксель працює і переманює покупців на свій бік. Наскільки Google вийде підвищити свої продажі, покаже лише час. А ми своєю чергою вже записали для вас окреме величезне відео з підсумками презентації. Всі, хто не дивився, запрошую це зробити одразу після перегляду цього відео.
Компанія Xiaomi цього тижня також зробила два невеличких анонси. Перший – це улюбленець мільйонів та по праву найкращий фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 9. 16 серпня розпочались офіційні продажі глобальної версії цього браслета, який підписники нашого каналу Andrew Price могли замовити собі заздалегідь. Через те, що з'явився він у нас ще до офіційного старту продажів, ми змогли зробити на нього докладний догляд з досвідом користування. І вже вчора він вийшов на нашому каналі. Пристрій вийшов реально дуже крутим, і це той випадок, коли за 40 баксів ви отримуєте справжній преміум. Тож всі, хто хотів собі коли-небудь купити фітнес-трекер, чи якщо ви зараз думаєте, чи варто міняти свій старий смарт-годинник на цей, повірте мені, він точно вартий вашої уваги. За 40 баксів це справжній скарб. Але це ще не все. Іншим анонсом став бюджетний пристрій з вимираючого виду компактних планшетів. Новий Redmi Pad SE 8.7 пропонує доволі скромне залізо у компактному корпусі, з можливістю ставити у нього SIM-карту та користуватись 4G. Докладні характеристики новинки зараз перед вашими очима. Офіційна ціна в Європі на нього починається зі 149 євро, а в нашій країні за нього просять ще менше. Трохи поговорили про китайців, а тепер знову повертаємось до мастодонтів ринку. На черзі гарні новини для фанатів компанії Samsung, бо останнім часом щось у них все не слава Богу. В мережу злили матеріали сторінки офіційного сайту Samsung з описом смартфона Galaxy S24 FE. Перша новина – це те, що його анонс також буде раніше, ніж у попередника, який анонсували в жовтні. Такі витоки зазвичай з'являються за тиждень-два до офіційного анонсу. А друга гарна новина – це те, що після відверто невдалого S23 FE ми отримаємо дійсно гідне продовження легендарних S20 та S21 FE, які люди купували як гарячі пиріжки та були ними цілком задоволені. На фото ми бачимо адекватні рамки навколо дисплея, і тепер його діагональ складатиме 6,7 дюймів. Тобто це не буде щось середнє між молодшим та старшим варіантом флагмана, а значно дешевша версія S24+. Корпус також зробили в стилі цьогорічної лінійки з плоскими гранями, але скругленим для зручності у долоні. Процесор Exynos 2400 також не стане слабким місцем, бо за результатами реальних тестів він вперше за довгий час показав себе дуже непогано. Преміальні матеріали корпусу, вологозахист та бездротова зарядка також на місці. З відмінностей, які можна побачити прямо зараз, це роздільна здатність дисплея Full HD замість 2K та трохи спрощений телевік і фронталка. Для багатьох це зовсім не критичні параметри, а от коштувати новинка буде набагато дешевше своїх старших братів – від 649 доларів. Як на мене, пристрій вийшов більш ніж конкурентно спроможним, і з ним корейці знову будуть себе почувати комфортно у субфлагманському сегменті. Та й технології в ньому вже начно нові і обкатані, тож таких факапів, як з літньою презентацією, виникнути точно не повинно. Інша гарна новина стосується майбутнього Galaxy S25 Ultra. IC Universe стверджує, що ознайомився з першими прототипами та створив рендери відповідно побаченому. І о диво, корейці почули незадоволених ергономікою користувачів та блогерів і зробили скруглені кути. Напевно, єдиним недоліком сучасного S24 Ultra, окрім ціни, є гострі кути, які впиваються у долоню і викликають певний дискомфорт при тривалому використанні. Дисплей новинки також залишиться повністю пласким, бо якраз цю зміну користувачі оцінили цілком позитивно. Ну і нагадаю, що згідно з попередніми витоками, смартфон отримає нові модулі камер, які тепер всі, окрім основної на 200 мегапікселів, отримують роздільну здатність 50 мегапікселів. А от в плані акумуляторів у компанії Samsung, як і у Google, нічого цікавого не передбачається. Ті самі 5000 мАч з зарядкою на 45 Вт. У своїй лізі топів такі показники цілком нормальні, тож що змінювати навряд чи компанія буде. Хоча з приходом нової команди, можливо, там за півроку щось і змінить. Однак, навряд чи. Ну і остання новина на сьогодні прийшла до нас з табору Apple.
Марк Гурман стверджує, що компанія працює над якимось дуже незвичайним пристроєм. Згідно з описом, це дорогий продукт, який візуально нагадуватиме роботизовану кінцівку, на якій закріплений iPad. На розробку проєкту кинуто кілька сотень людей, а очолює його Кевін Лінч, віце-президент з технологій, який раніше очолював Apple Car. Ідея полягає в тому, що девайс керуватиметься за допомогою голосового помічника Siri у зв'язці з Apple Intelligence. От тільки які такі команди, окрім «повернись туди-сюди», він зможе виконувати? Я вважаю, що окрім людей з обмеженими можливостями, це навряд чи комусь буде корисно. Єдине, що спадає на думку, це хірургу під час операції, бо у нього зайняті руки. Тобто масовим цей продукт навряд чи стане. Але навіщо тоді задіювати таку кількість людей на його розробку? Рішуче незрозуміло. Хоча компанія з такими ресурсами може собі дозволити працювати над надзвичайними речами, які подобаються керівництву. І, судячи зі слів інсайдерів, живе проєкт тільки тому, що Тім Кук побачив у ньому якусь перспективу. У мене не так багато здогадок, навіщо потрібен такий продукт. Можливо, ви мені допоможете з цим питанням в коментарях, можливо, у вас є якісь думки. Ну що ж, від просто незвичайних гаджетів час переходити до справжньої дичини. Вчені з відомого американського університету MIT вигадали новий спосіб створювати м'які штучні м'язи. За основу взяті м'які трубки, які накачуються повітрям спеціальними насосами і внаслідок цього можуть міняти форму та стискати чи утримувати предмети. Такі м'язи більш безпечні для оточуючих і важать набагато менше, ніж інші аналоги з металу. І хоч перші прототипи виглядають доволі кумедно, майбутнє у робототехніці у них точно є. Хто бачив мультфільм «Місто героїв» з роботом Беймаксом, зрозуміють, як круто може виглядати надувний робот. Інша дичина дуже сподобається тим, хто ніяк не може відірватися від своїх гаджетів. Американський стартап представив пояс вірності для смартфонів та планшетів. Пристрій, що являє собою чохол з замком вартістю $100, блокує екран телефону, перешкоджаючи скролінгу соцмереж. Ключ від замку доведеться довірити надійній людині, інакше впоратися зі спокусою не вдасться. Щось мені здається, що цей гаджет будуть купувати своїй другій половині, щоб м'яко натякнути на те, що саме час приділити увагу мені, а не своєму гаджету. Тож і ви після перегляду цього відео не забудьте, що лишилося лише 2 тижні літа. Тож не забудьте погуляти зі своїми рідними і приділити їм свою увагу. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S22 Ultra. Це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там щось 190 тисяч гривень, а не 400. Тобто приз в 2 рази дешевше, тому що і збір в 2 рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з ППО. Дивимось від них звернення. Бажаємо міцного здоров'я. Звертаюсь до каналу Android News і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Android News наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні! Героям слава! Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на 2, а то навіть на 3 буси. Дивимось черговий звіт. Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Android News. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу при придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу, слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!